Михайло Валенштейн показує книгу про Голокост. Його сім'ю ця трагедія торкнулася безпосередньо. Тут вона із своїми сестрами перед тим, як їх забрали у Аушвіц. Всі загинули там. З концтабору, який ще називали фабрикою смерті, на рідне Закарпаття змогла повернутися тільки мати пана Михайла. Тут і зустріла свого чоловіка, котрий також пройшов Аушвіц. Голокост для чоловіка – це рана, яка досі не заживає. Забути, каже, не можна. Ми повинні говорити про Голокост не тому, що це як був Голокост, а тому, що все забудеться і в школах, вмісто того, щоб говорили про Голокост, будуть говорити, що була війна із німцями, а Голокост забудеться. За словами Олександра Бокотея, Голокост угорських євреїв розпочався саме із Закарпаття. Звідси депортували більше 900 тисяч осіб. 600 тисяч загинуло. Тоді життя у краї, мов, завмерло. Весь середній клас, весь бізнес, все з ними зав'язано було. Вони були поставщиками всіх продуктів, вони були всіх товарів і послуг, вони були посередниками всієї кількості цього, всіх операцій і багато чого. Це фантастичні люди, які вносили свій вклад в автентику Закарпаття. Ми маємо розповідати нашим дітям, щоб ця історія не повторилася. Історію цієї трагедії досліджують і досі. На конференції «Від Голокосту кулями до Аушвіцу» зібралися дослідники із США, Угорщини, Франції, щоб поділитися своїми напрацюваннями. Доктор Айзен каже, що трагедія Голокосту не є суто євреїв, а й України, Австрії, Румунії, Польщі, країн, яких торкнулася ця біда. Більшість людей, а це свідки та євреї, плакали під час нашого з ними інтерв'ю, тому що довгий час вони змушені були мовчати. Їм взагалі було заборонено щось говорити про Голокост. Навіть до останнього часу, коли відкривались могили, там були євреї. Їх називали післякомуністськими жертвами. Дехто з євреїв тепер хотів би взагалі не говорити про Голокост, а молодь тільки тепер дізнається, що мають єврейське коріння. Упродовж геноциду загинули більше 6 мільйонів євреїв Європи. З них 1 100 000 – це діти. Вони помирали у страшних муках. Одні задихалися у фурах, а ті, що виживали, загинули у газових камерах. Деяких піддавали дослідам, щоб довести теорію хвороб. Такі ж тортури чекали і на дорослих. Відомо, що близько 2 мільйони загинули внаслідок масових розстрілів. У Києві навесні 1941 року у Бабиному Яру розстріляли більше 33 тисяч осіб.